Маріна, ми всі розуміємо, що ми грали сьогодні з слабкою командою в порівнянні з Прометеєм. Ти грала на повну, чи ти все ж берегла суперника? Ні, звичайно, ми граємо завжди на повну. Сьогодні нам тренер дав можливість пограти, а основним гравцям відпочити. І завжди ми граємо на повну. Ну, це була для тебе важлива гра, чи це була прохідня все грати і забути? Ну, звичайно, кожна гра важлива, навіть якщо суперник не дуже там сильний. Ми можемо відпрацювати якісь свої дії, власні такі м'ячі, які нестандартні. Ми відпрацьовуємо, і кожна гра для нас важлива, немає такого, що там якась гра. Наступна гра, ну не наступна, ми вже готуємося до Мінську, до Євролиги. Як себе налаштовуєш на гри з Локомотивом? На кожну гру налаштовуюся на перемогу. Така спортивна звість в кожного з нас є. І так завжди, по-однаковому. Чому перший та третій сет були такі незрозумілими? В першу чергу, це уваження до суперника. Який би не стояв суперник на той стороні, його треба уважати. Люди займаються волейболом ради сумасшедших емоцій, вот они показывают, они стараются. Да, мы совершенно уровнем выше, но иногда человек свойственно ошибаться. Поэтому с той стороны люди так же само, они ошибались больше. Соответственно, наш класс преобладает над соперником, но, опять же говорю, все мы люди, все мы свойственно ошибаться. Старался задавание, старался работать... відпрацьовувати, точніше, те, що я собі хотіла відпрацювати. У мене вийшло, я догадаю, що десь на процентів 60, а 40% мені не вийшло виконати те, що я хотіла. Кончилось все добре і все хорошо. Іноді було таке враження, що ти била, аби бити. Ти економила свої сили чи ти переживала за суперника? Та ні, я не била, аби бити. Я просто била з усієї сили, щоб вони не могли його в защиті достати і забити очко. Все. Перед грою було якесь налаштування команди? Чи команда змогла показати те, що ви їй казали? Ну, команда не змогла показати те, що ми там, в принципі, домовлялись про якісь моменти, якісь епізоди в грі. В принципі, Прометей просто дуже хороша команда, вони топ, вони грант волейболу українського. І, в принципі, з ними, можна сказати, дуже важко грати. Але, в принципі, не дивлячись на те, так само там стоять гравці, які теж помиляються, які теж... можна сказати, роблять помилки свої, але, в принципі, сьогодні в нас дуже багато було помилок і гра взагалі не клеїлася. Це була можливість переграти проти дуже хорошого суперника, поприймати хорошу подачу, понападати на дуже хорошому блоці, побачити на полі, як грають люди, які грають в Лігі Чемпіонів. Це дуже хороший опит для нас. Як ви гадаєте, у вас вийшло те, що ви планували? Где-то вийшло. Где-то нет. Но были задачи, и мы в целом с тем, что хотели, мы, наверное, справились.